Чи здатна держава зробити щось путнє? Ну, прецедентів не так, щоб багато. І зазвичай я щиро радію приватним ініціативам, тому що вони реально працюють. Але вони працюють виключно тоді, коли є здорова конкуренція. А коли бізнес отримує державні монопольні можливості, все йде шкереберть. Надія Бурдій дослідила сторінку із життя Одеського торгового порту. Там колись цілком офіційні особи вирішили покращити життя підприємцям. У фіналі це все обернулось додатковими бюрократичними поборами. І зовсім не до каси порту. Одеський морський торговельний порт – лідер морської галузі України. Обсяг товарів, які проходять через його причали, вимірюється мільйонами тонн. 6 мільйонів тонн металу, 9 мільйонів тонн зерна. А ще нафта, овочі, вугілля – все. Тут два термінали та 21 кілометр залізничних рейок лише на території порту. Одеса працює навіть люті морози, криголам розбиває кригу. Кригу розбиваю, щоб довести нам з вами фрукти з теплих країн. Але продертися крізь кригу набагато простіше, ніж долати монополії та перепони, які наросли в порту. І на відміну від криги, перешкоджають будь-яку пору року. Аби отримати вантаж, експедиторам необхідно відвідати півдесятка органів. І з собою необхідно мати стос паперу для митників, санітарів, ветеринарів, ботаників, екологів та радіологічного контролю. У 2013 році цю процедуру вирішили спростити. Підприємцям анонсували єдине вікно. Здавай електронну звітність і немає клопоту з бюрократією. Все виглядало чудово, в теорії. Еще 5 лет назад для получения разрешения на перемещение груза, который прибыл морем в Украину, экспедиторам приходилось оббивать пороги всех контролирующих органов. Грузовая документация, которая должна сопровождать груз в международной системе поставок, содержит в среднем 40 документов, 200 элементов данных. Теперь документы для рассмотрения подаются в украинскую таможню в электронном виде. Державна адміністрація морських портів презентувала єдине вікно під гучною назвою «Інформаційна система портового співтовариства». Бізнес-перехід в електронний режим сприйняв радісно. Ну, кому не хочеться їздити, тратити гроші на бензин, стояти в чергах, фізичних чергах і проходити ті ж форми контролю. Ми були раді, підтримували цю ідею і чекали, коли ця програма буде внедрена. Реальність виявилась сумнішою. Презентація створювала враження, що підприємець може один раз подати документи в електронному вигляді і забирати свій вантаж. Але все одно нашому експедитору зараз приходиться збирати, помимо електронної цієї системи, збирати ті ж печаті, їздити в офіси. Нужно пройти СПС, потім це все розпечатати з СПС-а і повести к лінійному агенту, завізувати це все. Візу поставити і везти обратно на термінал. Помпезно презентоване єдине вікно виявилось звичайною електронною чергою. У вікно подаються лише первинні документи, які потім все одно необхідно принести на митницю в паперовому вигляді, щоб поставити печатку. Экспедиторам приходится непосредственно приходить в таможню с документами для проведения таможенных формальностей и получения электронного вытягу. В створену інформаційну систему митники лише проставляють відмітку, чи розглянуто документи. Абсолютно вірно ви розумієте, це електронна очередь. Електронна черга – приємний момент, але, м'яко кажучи, не унікальний винахід. Втім, є особливість, яка вирізняє електронну чергу державного порту з-поміж інших. За право постояти в цій черзі необхідно заплатити. І зовсім не адміністрації морських портів або самому порту. Офіційно ЕСПС – державний проект. Він курується урядовою групою та навіть більше вписаний в постанову Кабміну. В реальності державний проект – приватна власність. Ініціатором створення ЕСПС у 2013 році виступив Український національний комітет Міжнародної торгової палати. Розробила систему фірма-заступник голови цього ж комітету Олега Платонова.
Власником системи після завершення робіт виявився теж Платонов. Пан Платонов, який є також членом громадської ради Міністерства інфраструктури, і активно лобіює це питання, маючи певні, я вважаю, це конфліктом інтересів. Те, що починалось як державна ініціатива, перетворилось на приватну монополію, підтриману портом. У 2013 році Одеський порт почав розсилати листи підприємцям із відкритою вимогою укласти договір із компанією Платонових. Альтернативи цієї схеми немає. Йде абсолютно відкрите нав'язування цієї схеми. Це монополія. Притому ця монополія така, от хочеш ти, не хочеш, але ти повинен працювати в цій системі, і ти без допомоги. У 2015 році Арсеній Яценюк вніс використання ЄСПС до схеми пропуску через державний кордон. Відтоді судно навіть в порт не зможе зайти, не уклавши угоду із власником ЄСПС, якщо, звичайно, не впаде метеорит. Просто питання, якщо договору немає, судно не може зайти в порт, правильно? Судно може, бо існує такий ризик, да? Наприклад. В схемі ж прописано, що треба подавати документи через цю систему. Так. Беремо приклад. Падає метеорит. Система не працює. Що, судно не зайде в порт? Зайде. За відсутності метеориту, власник порту має діяти в рамках схеми, затвердженої Кабміном. В схемі прописана монополія ЄСПС. Керував проводженням цієї системи вже колишній очільник АМПУ Юрій Васьков. Ось тут, в Одеському порту, і почали впроваджувати інформаційну систему портового співтовариства. А за декілька кроків у сусідній будівлі знаходиться компанія, яка саме і займалась розробкою цієї програми. Також у цій будівлі знаходяться компанії родини тодішнього директора адміністрації морських портів, який саме і курував впровадження програми. На другому поверсі будівлі розташовані компанії батька Юрія Васькова – Одемара та Одемара Інтер. Вони надають агентські, експедиційні, митні, фрахтувальні та інші послуги. На третьому поверсі – ППЛ 3335 – компанія, що володіє системою ЄСПС. Власники – Олег та Людмила Платонови. Колишній очільник АМПУ, родина якого має експедиторські компанії, переконує – монополії немає. Будь-яка інша компанія може створити таку саму програму і працювати в портах. Може прийти еще один оператор, который разработает программное обеспечение и точно так же будет оказывать эту услугу. Может быть лучше, может быть дешевле. Створити ще одну програму, звичайно, можна, але є одне але. В нормативних актах прописано, що пропуск здійснюється саме через інформаційну систему портового співтовариства. А ця програма вже навіть запатентована. Так, вона запатентована, на ній є авторське право. Тобто створити програму можна, але використовувати її в портах – ні. А коли на ринку виникає монополія, то й тарифи ніхто не регулює. Транспортна компанія не розуміє формування ціни даної услуги. Ніякого розуміння формування тарифу ні у мене, ні у членів асоціації немає. Нету розуміння, чому це стільки стоїть. Нету розуміння, чому одиниці зміряння не документ, а контейнер. Не розуміють формування ціни ті, хто і платить за послугу – експедитори і власники вантажу. Вони єдині оплачують функціонування системи. Ось такі контейнери прибувають в порт. Далі їх розвантажують і відправляють до отримувача. ЄСПС – це посередник між підприємцями і контролюючими органами. Підприємець передає до ЄСПС документ, в якому вказана кількість контейнерів. Це може бути один документ, в якому вказаний один контейнер, а може бути такий самий один документ, в якому вказано 10 контейнерів. Але підприємець має платити посереднику не за кількість переданих документів, а за кожен контейнер, вказаний в цих документах. Ціна послуги постійно змінюється. Чим більше ви піднімаєте ціни тут, тим більше піднімаються ціни в супермаркетах. А ми говоримо, чому ціна прє? От вона сюди і прє. І ще один чудовий плюс монополії. Монополіст в односторонньому порядку може змінювати умови договору. Учора ви підписали договір, що будете платити 60 гривень за контейнер, а сьогодні вже маєте платити 90. Адміністрація морських портів цю коштовну монопольну систему називає державним проєктом
І лише під тиском визнає, що тарифи цей проєкт формує непрозоро. Чому можна платити за кожен контейнер, якщо я подаю один документ? Ну, это вопрос договорных между экспедитором и, ну, например, экспедитором и компанией, центром обработки данных. А если они завтра поставят цену по 1000 гривен за каждый? Ну, не знаю, неправильно это, конечно. 1000 гривен за каждый контейнер – это неправильно. За 2016 рік через порт пройшло 472 тисячі контейнерів, що становить більше 82% об'єму вантажів усіх портів України. І лише за рік компанія заробила щонайменше 40 мільйонів гривень. Міністерство інфраструктури також не в захваті від такого приватного заробітчанина в державних портах. Я вважаю, що це є порушення антимонопольного законодавства, раз. Друге, те, що дійсно ця інформація про митно-брокерські послуги, ну не має вона знаходитись в приватних руках. Тому що хто має доступ ще до цих даних, нам невідомо. Міністерство вже направило свої зауваження щодо ЄСПС в антимонопольний комітет. Адміністрація морських портів хоч і під тиском, але також визнає, що створила приватний державний проєкт, який може стягувати будь-які гроші із бізнесу, а на додачу отримувати комерційні дані і не вбачає у цьому проблеми. Власник ЄСПС Платонов є ще й конкурентом експедиторів зі своєю експедиційною компанією «Пласке». Экспедиторы и другие участники, в общем-то, данного процесса, они опасаются о том, что некая частная компания, которая учредителем тоже, которая является коллега нашего профиля, собирает информацию, которую он может использовать в своих личных коммерческих целях. Своих конкурентов? Да, по сути, как бы про своих конкурентов, имея там адреса наших получателей, грузов или наших заказчиков действующих. Найдивніша приватна монополія, крізь яку проходять усі вантажі Одеського, Південного та порту Чорноморець, існує поруч із електронною системою ДФС, яка, щоправда, завмерла буквально за крок від можливості замінити ЄСПС. У серпні 2016 року Роман Насіров презентував єдине вікно податкової. Що таке єдине вікно? Воно так звучить, але що відбувається? Декларант один раз, подаючи декларацію і подаючи всі документи, які потрібні до декларації, система автоматично надсилає всі ці документи до наших колег. Не потрібно на сьогоднішній день ні прибувати до митних терміналів, подавати документи, ні прибувати до митниці. Все відбувається в електронному вигляді. Це саме те єдине вікно, яке від початку декларувала адміністрація морпортів перед тим, як загнати всіх у приватну компанію. Для того, щоб почати використовувати єдине вікно, ДФС необхідно додати туди опцію роботи з портовими документами. Або створити нову програму, власником якої буде державне підприємство. Та найголовніше – адміністрації морських портів додати бажання зламати кригу. Монополія із справами паперовими у Одеському порту, звісно, не єдина. Десь рік тому наші колеги зі слідства інфо розповідали про схожу ситуацію із вантажівками. Там для них теж існує єдине вікно, в сенсі такий єдиний шлагбаум, проїзд через який, звісно, не безкоштовний. І я певен, що на кожному великому державному підприємстві таких мікромонополій на всіх рівнях повно. І всі вони, всі ці додаткові побори, вони, зрештою, відбуваються на вашому чеку з магазину. Інколи доволі суттєво. Це до того, що корупція – це не лише гроші в конвертах та красиво розкладені після обшуку купюри.